транспортним средством. Не може проїхати. Є тут тільки маячки. Все, а нас людей не чують. Нас ніхто не хоче слухати. Ми другий раз пропускали. Їде, їде. Ми казали, маршрутки, хто на похорон їде. Ваша позиція, ви маєте право показати, ніхто у мільйонників в якому случаї не запрещає. Треба вийти в положення. Там входили в положення. Наше ніхто. Ваша позиція? Нас ніхто. Просто звільняють людей. А того, що... Ви, я вас понимаю, я вас понимаю. Дивіться, як ми задавали главному... Я там 2000 гривен обидел, логично по Запорожью, молча, и все. Зачем дипломат конфликт устраивает? Да никто конфликт не устраивает. Если тебе твои дети не дурой, помолчи. Если финансовая сторона, мы поможем, скинем там на 5 литров бензина, не вопрос. Мовчки убить и все, против толпы срать вообще. Иди, людям объясни. Ідіть сюди, сюди йдіть усі. Залишайте, будь ласка, спілкуватися з людьми. Чого ви до нього причепили? Ми з вами спілкувалися. Ні, все, я його адвокат, що ви від нього хочете? Я його адвокат. Спілкуйтеся з ним, я поясню вам. Що ви від нього хочете? Я вже представив, що ви бачите. Ні, не бачу. Давай веди, давай веди. Давайте я вам. А в чому він винуватий? Нема в нього з собою паспорта. От кого нема паспорта, арестують. Пошли! По карантин сейчас! Ничего!